Вітаю, глядачі. Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Спілкуємось з кропивничанами з різних сфер життя і говоримо про те, як ми разом всі спільно наближаємо нашу перемогу. Сьогодні нашою гостею є Вікторія Ставріаніді Стогодюк, головна режисерка Академічного обласного театру «Ляльок». Пані Вікторія, вітаю вас. Вітаю і вас теж. Дякую, що завітали до нас. Знаю, що маєте насичений такий робочий графік зараз. Розкажіть, будь ласка, про ті зміни, про новий формат роботи театру зараз. У нас дуже було багато планів. Ми мали здійснити українську версію вистави «Мидодір». Це на 21 березня, на День лялькаря, а на 27 березня, Міжнародний день театру, у нас мала відбутися ще одна прем'єра, вистава, яку ми назвали, бо і написали п'єску маленьку для цього. Назвали її «Ти скоріше набери 01-02-03». Це тема безпеки життєдіяльності. Але, на жаль, отаке лихо сталося у нашій країні. І отой темп, отой ритм, який був в діяльності нашого театру, він різко загальмував. І ми не звикли. Ми не звикли до цього, бо майже кожного дня ми виїздили з виставами, одну-дві різні вистави могли показувати у дитячих садочках та школах по дві, по три вистави. Майже шість вистав могли кожного дня показувати. Але ще додати до цього, що ми репетирували вистави, готувалися до нових вистав, приїздили, було таке, що і на стаціонарі грали вистави. Ну і, звичайно, у суботу і неділю ми теж грали вистави. Отакий у нас був темп і ритм. Але потім зупинилися і не могли оговтатись. Був шок, звичайно, що робити, як діяти. Але оговтались, сказали стоп, без паніки, треба щось робити, треба чимось допомагати країні, нашим воїнам. І перше, що ми зробили, це була волонтерська діяльність на острові. Ми збирали речі, пакували харчові продукти, збирали гроші. А потім до нас приїздили волонтери, привезли нам сітку, і оце перший такий досвід у нас був – плести сітки. Перша була дуже довго, більш ніж 20 метрів, і ми ще не знали, як це робиться, тому так щільно стрічки оці, які хтось нарізав оці стрічки, а хтось плюс сітку, то так щільно ми це робили, що можна було вкриватися як ковдрою теплою. А потім далі вже набили руку, і у нас, я скажу, сітки зараз такі майже професійно зроблені. От. Ще на базі нашого театру шиють білизну для воїнів. От. Ну, от така у нас діяльність зараз. Але через деякий час, коли вже з'явилися перші біженці, виникла ідея приїздити з виставами до діток-біженців, які розташувалися то там, то тут, у різних місцях нашого міста. І 17 березня відбулася перша вистава. Ми повезли виставу «Колобок». От. Тобто і вже майже, ну, більше ніж 10-15 вистав ми вже відіграли для діток-біженців. Ви виїздите, це виїзні вистави, правильно розумію? Чи ви так само і в театрі проводите для цих діток? Ні, у театрі ми не можемо, тому що умови у нас не дозволяють показувати діткам вистави. По-перше, тому що у нас немає сховища.
У нас немає сховища, а воно потрібно. У нас немає підвалу і поруч, хоча б там у дворі щось було, але у нас немає. І тому ми не можемо взяти на себе таку відповідальність за життя і здоров'я дітей. Ну, як мені стається, щоб ось ці вистави проводити, піднімати настрій діткам, треба і самим бути зарядженими цим оптимізмом таким. Скажіть, де черпаєте сили для того, щоб дарувати ось це світло дітям? Ну, по-перше, нас навчали так. Нас навчали, що б у тебе не сталося, які б обставини життєві не були, який у тебе настрій, все залишай за порогом театру. Ну, ви, мабуть, знаєте, що навіть коли актор захворів, у нього болить рука, нога, спина, горло, немає голосу, але ми граємо, і сцена нас лікує. Ми входимо в образ і діємо в обставинах вистави, і ні про що більше не думаємо. Даруємо радість дітям, даруємо диво казки дітям. А в цих обставинах воєнного стану, ой, коли ми знаємо, що зараз відбувається з дітками, які жахіття вони перенесли, ті, хто вже прибули до нас, то наша ціль – їх підтримувати, дарувати їм радість, відволікти від цих жахіттів війни, щоб вони протягом вистави 35-45 хвилин не згадували про вибухи, про обстріли і про ті жахіття, які випали їм на долю. І коли ми бачимо, що очі наших дітей, нашого глядача маленького, блищать, вони посміхаються, радіють, ми чуємо оплески, ми самі радіємо і віримо, що все буде позаду, все у них буде хороше, що перемога у нас, віра обов'язково повинна бути, і ми віримо у нашу перемогу. Ви дуже так швидко переформатувалися, змінили свою роботу і фокус роботи. Скажіть, будь ласка, чи спілкуєтеся ви з колегами з інших театрів по іншим регіонам і як вони з цієї ситуації виходять? Так, от скільки театрів «Ляльок» в Україні, ми всі друзі між собою, ми дружимо у соцмережі, на Фейсбуці, у Телеграм, спілкуємось. Ми бачимо світлини, які вони виставляють, і майже всі театри плетуть сітки, теж волонтерять, готують їжу, теж шиють білизну. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Але деякі театри, у яких є якраз сховище, вони ще і грають вистави на стаціонарі. Ми спілкуємося, пишемо смски один одному, зі святами поздоровляємо, дні народження теж проходять у нас. Так що ми вітаємо, світлини бачимо, виставляємо, все згадуємо. Коли ми зустрічалися на фестивалях, коли ми були на гастролях, обмінні гастролі були, спілкуємось. І підтримуємо, звичайно, підтримуємо тих, хто зараз в таких обставинах, наприклад, херсонці, наші друзі, ми їх підтримуємо. І вони нас теж підтримують, ви знаєте, що надсилаємо один одному, як ти, як ви, як ти, і обов'язково підтримувати один одного. Це необхідно зараз. Це необхідно так само, як і піклування про себе, і підтримка так само українців в інших містах. Скажіть, будь ласка, чи продовжите ви ось цю волонтерську діяльність, яку розпочали на початку? І якщо так, то які маєте, можливо, зараз потреби? Чи можуть вам якось кропивничани допомогти? Звичайно. Ми ще з перших днів просили, щоб нам приносили речі, які ми можемо використовувати
різати на стрічки і плести сітки. До нас приходили з вулиці, багато людей приходили, і зараз вони теж не будуть зайвими. Поміч обов'язково потрібна. Нехай приходять з ножицями своїми, з речами, які можна порізати, нехай допомагають нам. Ми чекаємо на поміч. Зайві руки, зайва допомога не буде зайвою. Ніколи не буде зайвою. Дякую вам за ту роботу, яку ви робите, і за цю розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Залишайтесь з нами.